Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде не про парфуми. Таке іноді трапляється на моєму каналі. Сьогодні я вирішила показати вам свої косметичні фаворити цього літа. Тут буде трішки, зовсім трішки косметики, як декоративної, так і доглядової. Ну, трішки, тому що це справді мої фаворити, і тут буде небагато косметики. Тому, якщо вам цікава така тема, таке відео, то додивіться його до кінця, напишіть ваш коментар, поставте вподобайку, підпишіться на канал, все як завжди. Отже, розпочну, напевно, з антиперспіранта від бренду Dove. Ось такий Invisible Dry. Біла фрезія, наскільки я можу перекладати, і якісь фіалки. Ось таким чином виглядає. Я купувала цей дезодорант на Notino, не покладаючи особливих на нього сподівань. Я користуюся ось такими штуками, тільки якщо я йду кудись в місто, ну, тобто коли я не знаходжусь вдома. Тому що якщо я вдома, в мене завжди є можливість прийняти душ, і я стараюсь не користуватись такими штуками. От так я звикла, в мене колись були проблеми через антиперспіранти, тому я трішки дозую це діло. Він з алюмінієм, але я спокійно до цього відношуся, все ж таки я не ношу дезодорант там більше, наприклад, 8 годин на шкірі, так, навіть 8 годин – це вже, я не знаю, це просто цілий день, це дуже рідко трапляється. Зазвичай буквально там 3-4 години і все. Ну, одним словом, дезодорант реально класний, він справді захищає від запаху, від запаху так точно, ну і від потовиділення. Я не скажу, що я прям супер потію, але якщо порівнювати цей дезодорант з усіма тими, які в мене є або були, то я можу виділити реально цей дезік. Він мені супер сподобався. Мені здається, він найкраще з усіх опробуваних мною справляється з своїми задачами. Ось так от він виглядає. Можу тільки порадити. Я його, до речі, по знижкам купувала. Класний. А далі у мене дуже сохнуть руки, шкіра рук завжди в будь-яку пору року без крему для рук. Я просто пропадаю, в мене в сумці повинен бути крем для рук, в машині, ну, тобто кругом на моїй тумбочці, там, де я сплю, з того краю, на кухні, ну, кругом. Мій фаворит на всі часи, напевно, не тільки цього літа, але якщо ми вже говоримо за фаворити, то я вам покажу ось такий крем для рук від бренду Міксо. Я купувала цей крем в Німеччині, але я впевнена, що в нас він теж є, тому що в нас представлений цей бренд. Я так розумію, що це з маслом ши, можливо. Я пропишу назви в інфобоксі. Ось таким от чином виглядає цей крем. Він просто дуже крутий, мега зволожуючий і навіть так насичує, мені здається, руки якоюсь такою вологою. Ну, вони дуже приємні, вони не жирні, але при цьому вони такі, ну, просто зволожені. Дуже класний крем, я в захваті від нього, обов'язково буду повторювати. Що стосується догляду, ну, давайте ще покажу вам догляд за волоссям. В мене таке собі волосся, це фарбований блонд, звичайно, волосся пористе, я особливо ніяк за ним не доглядаю, тобто я його не вкладаю, не сушу, нічого, ніяких таких маніпуляцій я з ним не роблю. Я його просто мию і все. В мене є особливий фаворит, теж на всі часи, на літо, на зиму, будь-коли. Цим засобом я користуюся вже рік. Це маска від бренду Kérastase. Цю маску мені подарувала Альбіна ще, коли я була в Німеччині. Nutritive, напевно. Крем Magistrale. Це незмивний догляд для волосся. Ось так виглядає. Незмивна маска. Я користуюсь рік. Хотіла показати, тут якийсь волосок застряг. Прошу вибачення. І подивіться. Більше, ніж півбанки в мене ще є. Вона дуже
Вона дуже приємно пахне, вона дуже економна. Буквально трішки на пальчик я розтираю ось так от і проходжусь по своєму волосю, і воно дуже легко розчісується, дуже приємно пахне. І ну, найбільший плюс цієї маски те, що волосся реально дуже класно розчісується, воно таке зволожене. І коли я була в свого перукаря, це десь місяць назад, можливо, два, в мене немає посіченого волосся, ура, воно не ламається, з ним нічого не відбувається, тому я дуже задоволена цією маскою, взагалі з усього свого догляду за волоссям, за вбитим блондом, це просто must have. Далі, що стосується обличчя, я можу виділити своїм фаворитом цього літа, принаймні, ось такий тонер від Apiu, напевно, так називається бренд, Madecassoside Fluid, ну, от так от він виглядає. Я знаю, що вони є на мейкапі. А це флюїд або тонер з центелою азіатською, та яка допомагає в боротьбі з якимись недоліками на шкірі. Типа тонік, але не тонік. Ну, якщо ви знаєте, що таке тонер, це таке, така рідина, як емульсія, трішки густіща за тонік, але ще не сиворотка. Ну, от якесь таке от воно. Його можна використовувати навіть як сиворотку. Тобто він гарно зволожує і, ну, класний. Мені він дуже подобається, коли не хочеться переобтяжувати обличчя. І зазвичай в мене взагалі шкіра схильна до сухості. І я наношу там сиворотки, креми і так далі. Але якщо я дуже спішу ввечері, зранку це неможливо, і ввечері, якщо я поспішаю, тобто я вмилася і мені треба там посуду поскладати або ну, міча покупати, я просто можу забути, я маю щось нанести на обличчя, тобто я вмилась, нанесла тонер і думаю, зараз я міча покупаю, а тоді вже нанесу там сиворотки, крема і так далі. І я можу просто забути, тому що спочатку здається, що шкіра трішки якби стягнута, але буквально 5-10 хвилин і шкіра приходить в норму, тобто вона не вимагає більше зволоження, в принципі вистачає. Ось цього тонера, особливо, якщо у вас нормальна шкіра, не суха. Та? В мене вона ніби якби нормальна, але все ж таки більш схильна до сухості. Це таке вікове. Тому, ну, класна штука. Можна обійтись нею, там, два в одному, сиворотка і тонік, і навіть три в одному, як крем. Можу виділити. Наступне, це дуже класний гель від, крем-гель від Clinique. Hydrorelipidant 72, ось так от він виглядає. Дуже класна в нього така легка консистенція. Я ненавиджу ці баночки, куди треба лазити пальчиком, але ну, це класна штука, реально. Він дуже круто зволожує, він настільки легкий, не обтяжує шкіру, я використовую цей крем-гель зранку. Він не обтяжує, як я вже сказала, і дуже круто, моментально зволожує. Тобто, ну дуже приємний, такий якийсь як на водній основі, він абсолютно не важкий. Дуже крута штука, дуже класно зволожує шкіру. Літом просто мій must have. Ну, звичайно, SPF в мене наразі ось такий від VT Cosmetics Cica Essence Sun. Ось так виглядає. Це SPF, який не жирнить обличчя, моментально вбирається, поглинається шкірою. Його можна наслаювати. Я знаю, що там SPF треба наносити дуже багато на шкіру, да? Там, якщо ти йдеш на сонце. Ну, переважно, коли я йду, наприклад, в сад чи там до себе на город щось поробити, я наношу один слой, чекаю буквально хвилину, наношу ще один слой на лице, вдягаю обов'язково панамку там, чи кепку. Іду на город, все в порядку, в мене нічого не пече, не дратує на лиці, нічого не жирниться. Я його використовую так само, якщо я кудись іду в місто під макіяж, все в порядку. Тому для мене це must have цього літа. Що стосується догляду, все, це все.
Тепер коротко про декоративку. Її небагато. Перший продукт, який я хочу показати, це просто мій must-have фаворит, я не знаю, влітку. Я перестала користуватися тональним кремом. Я взагалі не так часто користуюся тональним кремом, тільки якщо там я відео записувала раніше, або там кудись я йшла, не на почту і не в магазин, да, кудись я йшла, там, ну, не знаю, можливо, в церкву я йшла, або кудись там в гості, тоді я могла нанести тональний крем. Але зараз влітку я взагалі відмовилась від BB-крема, тонального крема, тому що мене рятує ось ця от пудра від бренду Pupa в 0,5 відцінку. Ось так от воно виглядає. Отак. Дуже класна пудра. Вона повністю може замінити тональний крем. Зазвичай я використовую тільки консилер. Консилер і зверху ось цю пудру, не пуховкою ось цею, ну, я трішки пробувала, бачите, а таким пензликом, дуже таким пухнастим від Екотулс я маю для пудри. Ну, одним словом, ось ця от в 0,5 відцінку просто шикарна пудра, непомітна на обличчі, не стягує там, не забивається в пори, ну, її просто не видно. Лице стає якимось таким фарфоровим. І, ну, крутіша просто пудра. Я купила її десь півроку назад. Я читала багато відгуків на цю пудру. І я пам'ятаю, що коли я ще працювала на роботі в салоні меблевому, зі мною працювала дівчина, в якої була просто шикарна шкіра. І одного разу я побачила, як вона фарбується. Вона використовувала ось цю пудру в 0,5 відцінку. Після того я собі поставила галочку, треба спробувати. І вона реально крута. Можу тільки порадити. Мій фаворит вже декілька літ. Ну, не перше літо я використовую цей бронзер від бренду Catrice в 0,1 відцінку. Тут, звичайно, упаковка така сама дешева. Але сам продукт просто шикарний. Подивіться на цей бронзер, як він переливається, який він красивий. Він дає буквально легкий ефект загару на лиці. Ну, ви бачите, в мене буквально трішки. Ну, крутий, дуже класний, вистачає його просто на декілька літ, як я вже сказала, тому, ну, фаворит вже не перший рік. Румяшки. Я, якщо говорити про косметику, напевно, румяна – це той продукт, який я просто обожнюю. Це мій улюблений взагалі продукт в макіяжі, в декоративній косметиці. Я обожнюю румяна. І два моїх фаворита від бренду Max Factor, ось такі от шайби, просто бомбічні взагалі румяна. В мене в 15-му і в 10-му відцінку, 15-й він такий з розовинкою. Тут єдиний момент, що вони не відкриваються повністю, так, ви бачите, так. Проблема їх в тому, що їх мало тут, ось так от вони виглядають. Так. О. Цей такий з розовинкою 15, ви бачите, і цей такий нюдовий, дуже класний. Вони настільки освіжаючі, настільки лагідні, з ними неможливо переборщити, вони просто, ну, ідеальні. Я хочу тепер ще декілька відтінків, тому що, ну, вони, для мене вони просто ідеальні. Сьогодні вони не на мені, але тому що мені шкода їх використовувати, тому що мені здається, що їх тут дуже мало. Я хочу собі ще купити зо дві шайби і тоді вже користуватись наповну. Одним словом, ось такі от румяшки від Max Factor. Просто мої фаворити, обожнюю. Гель для брів від Benefit в другому відцінку. 3D Brown Tones. Тут така от кісточка, як це пензлик, такий, бачите, якийсь. Найкращий гель для брів, який я тільки пробувала. Він дуже світлий. Мені іноді влітку хочеться трішечки темнішими брови зробити. Я їх іноді фарбую в майстра, тому що вони вигоряють. Але мені подобається ефект, який робить ось цей от гель для брів. Він робить брови 3D, реально. 3D ефект. Вони ніби як якісь більш об'ємніші стають. Ну, крутий
гель для брів просто фаворит. Туш ось така. Я рідко користуюсь тушю. Я ношу окуляри і мені якось, ну, не знаю, ну, іноді хочеться. Коли я нафарбую вії тушю, мені здається, що мої очі більш виразніші, якісь красивіші. Улюбленою тушю вже декілька років, хоча я купляю різні туші, але фаворитом залишається Lash Sensational від Maybelline. Просто тут дивна кісточка, та? Дивна ось ця от пензлик, але я до нього звикла. Плюс жирний цієї туші, вона не сипеться, не прилипає, не відпечатується, не злипає вій. Ну, тобто, просто ідеальна туш. Я ненавиджу те, як вона змивається. Її дуже важко змити. Там є водостійка, можливо, це водостійка, ну, мені здається, це звичайна. Їх там просто декілька цих Lash Sensational. Вони, в принципі, дають однаковий ефект, але деякі з них змиваються ось так чулочками, як ми кажемо. Деякі є водостійкі, там взагалі відгуки про те, що, ну, там треба, я не знаю, чим камінчиком терти, щоб стерти. Це так само, вона не водостійка, але досить важко змивається з очей, тому я... Можливо, не так часто користуюсь, але якщо спекотно, все тече, або ви попали під зливу, з вашими віями нічого не трапиться, вони просто ідеальні. Це шикарна туш. Помада, яка стала фаворитом для мене в цього літа, це L'Oréal в відтінку 235 Color Rich Nude. Це просто, ну, супер нюд. Просто супер нюд. Бачите? Він зараз в мене на губах. Я чомусь цього літа не ношу яскраві помади дуже рідко. В основному я користуюсь або цією помадою нюдовою, або бальзамом для губ від бренду Obice. Я так зрозуміла, що це український якийсь бренд. Дуже красивий бальзамчик. Робить просто, ну, ваші губи трішечки красивішими, ніж вони є насправді. Гарно зволожує, тримається досить довго, години 3. Класний бальзам. Мій фаворит. Друзі, ось такі фаворити літа. Саме літа. Це ті продукти, які я от реально люблю. І можу тільки порадити, якщо у вас схожий тип шкіри, тому можна придивитись до цих продуктів. Список я залишу в інфобоксі. Не забувайте туди переходити і дивитися. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Бажаю вам всього найкращого. Па-па!